на 7/7 пригоди всім. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вчора зробив гучну заяву, або принаймні так її розтиражували в нашому інформаційному просторі, стосовно систем ППО «Петріот», які Україна може найближчим часом отримати. Кулеба говорив про це із британськими журналістами, із виданням Guardian. І в ході того інтерв'ю, тієї розмови, прозвучали слова про 7 систем «Петріот», які Україна може отримати найближчим часом. Дехто вже із наших медіа і журналістів проінтерпретував, зрозумів слова нашого міністра Дмитра Кулеби так, що Україна вже отримує ці 7 систем ППО «Петріот». Це не зовсім так, якщо бути точним і дійсно звернутися до першого джерела, аби зрозуміти, що насправді мав на увазі і сказав міністр закордонних справ України, то ми дізнаємося і прочитаємо із того інтерв'ю у The Guardian про те, що робота над отриманням системи ППО «Петріот» триває, ведеться, є певні успіхи. І зараз Україна визначила 7 таких систем протиповітряної оборони, які може отримати гіпотетично у найближчому майбутньому. Отже, йде мова про те, що одна система ППО надійде з Німеччини, і на це вже є підтвердження. Про це, до речі, вчора і Джейк Саліван говорив, радник президента Сполучених Штатів Байдена, на своєму брифінгу, згадавши, що європейські партнери активізувалися у питаннях підтримки України. Не лише Сполучені Штати, мовляв, надають великі пакети допомоги, але і Європа значно активніше Україні допомагає. І в цьому контексті згадав Саліван про Німеччину, яка надає додаткову систему «Петріот», додатковий комплекс цей протиповітряної оборони для України. Тож це вже питання вирішене, і принаймні одна із 7 згаданих Кулебою систем «Петріот» Україна одну із 7 точно гарантовано отримає. Одна із 7 буде передана Україні. Щодо 4 інших систем, як заявив наш міністр, іще тривають переговори, тривають перемовини, а ще 2 комплекси перебувають у полі зору міністра Кулеби. Що це означає, складно сказати, але, грубо кажучи, Кулеба сказав британським журналістам, що він тримає це питання на контролі щодо передачі ще 2 систем. Отже, ведуться перемовини, ведуться дипломатичні різноманітні заходи і контакти стосовно того, аби отримати іще 2 цих установки. Отже, загалом ми маємо ситуацію таку, що лише одна із 7 згаданих Кулебою систем «Петріот» підтверджено надійде для України. По всіх інших триває робота, але визначено, які країни їх можуть надати, де перебувають ці системи, і не виключена можливість, що найближчим часом згоди буде досягнуто. Крім того, 8-ма установка може надійти зі Сполучених Штатів, як заявив міністр Кулеба. Сполучені Штати мають у резерві певну кількість систем «Петріот», саме резервних, які не перебувають там на бойових позиціях, на чергуванні, не захищають якийсь сектор, скажімо так, неба, повітряного простору, а саме резервні системи, які Сполучені Штати можуть Україні передати. Отож, відзначив наш міністр, що перемовини щодо отримання всіх цих систем складні і складно відбуваються. Насправді є дуже багато моментів, які треба узгодити, тому що країни, які експлуатують системи «Петріот», домовляються, зокрема, і про компенсацію, як саме їхній повітряний простір буде прикритий, за чий рахунок, можливо, щось взамін їм на це нададуть, або вдасться виторгувати інші якісь важливі бонуси у питанні передачі «Петріотів» для України. Тож, якщо деталізувати по географії, то мова йде про те, що постачання «Петріотів» для України розглядають Греція та Іспанія, і такі ж системи мають Польща і Румунія. Окрім Німеччини і Сполучених Штатів, потенційно від цих країн можна очікувати на позитивне рішення щодо передачі «Петріотів» для України.